Близько 30 тисяч тюльпанів квітнуть в Ужгороді і радують око містянам. Ужгородці відзначають красу різнобарвного, квітучого міста. Дуже красиво, дуже гарно, подобається. Освіжає, по весняному настрій піднімає людям. Дуже подобається, так як прикрашають наше місто, багато наших гостів міста милуються цими тюльпанами. Дуже приємно, що тут так висаджено гарно. Квіти зачаровують не тільки містян. Багато вимушених гостей міста, що знайшли прихисток в Ужгороді, милуються тюльпанами, що квітнуть в усьому місті. Так подобається, що думаю, краще нам, мабуть, чим в Голландії, хоч ми там не були. І з кожним днем я тут проходжу, може бути, раз в 4-5 днів. З кожного разу зразу вони все краще і краще. Дуже красиво, створюють атмосферу весни, пробудження, несмотря на нашу сьогоднішню обстановку в країні, радують глаз. Тюльпани дуже красиві, прикрашають площу, дійсно дуже гарні. Тюльпани в Ужгороді висаджають уже 5-й рік поспіль, і зараз вони квітнуть у різних куточках міста. Поштова, площа Народна, круг Дружби народів, круг Богдана Хмельницького, площа Кирпи, круг Баб'яка, круг Легоцького, площа Шандора Петефі, Електрон. Тюльпани квітнуть 2 тижні, і цього року вони прикрасили Ужгород всередині квітня. В місті висадили 8 сортів тюльпанів. Це Фабіо, Пурпул Джекет, Пурпул Крістал, Сан Лавер, також було Фламінг Флаг, далі були у нас іще Негріта, Антарктика. Це такі основні види, тобто які ми висаджуємо, це білі, червоні і тому подібне. Піоновидні. Вони є на кругу Баб'яка, можна їх і на кругу Богдана Хмельницького. Наступного року планують збільшити кількість тюльпанів і висадити 35 тисяч квітів.